Українська православна та греко-католицька церкви в Україні святкують Різдво за так званим старим стилем, тобто за юліанським календарем 7 січня. Римо-католики святкують це свято 25 грудня за сучасним григоріанським чи новоюліанським календарем. Проте ОПЦУ взяли до уваги численні запити вірян та врахували дискусію, яка протягом багатьох років точиться в церкві та в суспільстві щодо святкування Різдва Ісуса Христа за новоюліанським календарем. Тому на засіданні Священного синоду Православної церкви України, яке відбулося 18 жовтня, парафіянам дозволили святкувати Різдво Христове 25 грудня. Прийнято питання про святкування цього року Різдва Христового. Так, зважаючи на те, що велика кількість вірян звернулася до нашого предстоятеля, до блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія з проханням про святкування Різдва 25 грудня, ми, як члени Священного Синоду, прийняли таке рішення як виняток дозволити парафіям, тобто релігійним громадам, святкувати цього року Різдво Христове 25 грудня. Процедура вирішення даного питання не складна. Дату обиратимуть шляхом голосування. Священник, настоятель парафії повинен після богослужіння оголосити вірянам цю ж інформацію про те, що було прийнято таке рішення Священного Синоду. І якщо більшість громади, чи там чи вся громада, вирішить пробувати проводити богослужіння Різдва Христова 25 грудня, то така служба різдвяним чином може провестися 25 грудня у храмах, де якраз власне більшість громади за це проголосує. Вочевидь, до таких змін суспільство поки що не готове, і більшість закарпатських храмів цього року святкуватимуть народження Ісуса Христа традиційно 7 січня. Не всі парафії згідні. Наприклад, у нашій єпархії, в закарпатській єпархії, майже всі парафії висловилися про те, що святкувати Різдво Христове ми будемо 7 січня, як і було до цього. Крім того, хочу зазначити, що 25 грудня цього року припадає на неділю. Це буде недільне богослужіння, але ті парафії в Україні, які забажають цього дня служити божественну літургію різдвяним чином, їм це дозволено. До того ж, в Україні ще не провели календарну реформу. А отже, 7 січня, як і належить, у православних храмах служитимуть святкову літургію за церковним календарем. Нагадаємо, раніше предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній заявляв, що провести дану реформу та перейти на святкування Різдва 25 грудня можна буде лише за 10 років. Якщо ми подивимося на греко-католицькі церкви у світі, то, наприклад, у Італії греко-католицька церква вже повністю на григоріанському календарі, а у Сполучених Штатах, в Канаді і в цілому світі в більшості вони вже дотримуються григоріанського календаря. Це питання виключно технічне. На даний час в нас ми залишаємося в тому стані, хоча церква є відкрита до того, що якщо парафії, окремі парафії бажають цілі парафії святкувати за григоріанським календарем, немає ніякої в тому суперечності, вони можуть самі парафії святкувати. Суперечки про те, коли святкувати Різдво в Україні 25 грудня чи 7 січня, палають уже дуже давно. Мукачівській греко-католицькій єпархії вже більше 10 років є два деканати, які повністю йдуть за григоріанським календарем. Це є угорськомовний деканат і румуномовний деканат. Ці два деканати вже більше десятка років, вони вже йдуть за григоріанським календарем, і ми маємо досвід, що воно діє і не приносить нікому труднощів і ні проблем. Тому перехід уже до григоріанського календаря святкування нерухомих свят – це питання часу. З 2017 року 25 грудня в Україні стало офіційним вихідним днем. Цього дня відзначають Різдво у багатьох країнах Європи. Одинокого парафіяльного переходу не буде, бо тому що ми живемо в такій суміжній області, де воно дуже все переплетено.
дуже тісно переплетено і традиції, і різні християнські традиції, які вони переплітаються, але воно би було краще, якщо б це на церковному рівні, на найвищому рівні прийнялося, тоді, я думаю, що з цим би не було проблем, щоб до переходу до григоріанського календаря. Наші парафіяни, в більшості, вони готові до того. Вони готові, вони навіть очікують, коли це вже буде. Варто зауважити, якщо Різдво відзначатимуть 25 грудня, то й дати святкування інших свят теж змістяться. До прикладу, Щедрий вечір буде 31 грудня замість 13 січня. Василія святкуватимуть 1 січня, а не 14-го. Водохреща буде 6 січня замість 19-го. Хочу сказати всім одне. Щоб ми святкували 25 грудня чи 7 січня, ми повинні пам'ятати, що Христос вже нас народився і потім прийняв муки, помер і воскрес ради того, аби ми з вами мали життя вічне. І якого б числа ми не святкували, ми повинні пам'ятати одне, що і ми повинні для Христа на цій землі попрацювати, аби з гордою душею, з чистим серцем могли називатися дітьми Божими. По благодаті. Ми здебільшого боремося за дату, а треба боротися за зміст. Дати уже лише нас готують до того зміста. І дуже часто більше є трудностей в людей, коли святкувати, більше питань є, як святкувати, коли правильніше. Але правильніше не коли, а як. Оце найголовніше. І тому не зміна дати важлива, а зміст є важливий. І тому нам треба дбати про зміст. Цього року вірники отримали можливість самостійно обирати дату святкування Різдва. Хтось святкуватиме двічі, адже 25 грудня у храмах теж проводитимуть святкові літургії. Проте духовенство краю нагадує, що значення має подія, а не дата. Тож будь-які суперечки чи осудження в цьому питанні просто зайві.